Сьогодні «Укрінформ» на головній сцені країни. Ми в гостях у театру імені Франка. І сьогодні будемо говорити з його головним режисером Дмитром Богомазовим. Пане Дмитре, ви в якомусь з попередніх своїх інтерв'ю сказали, що у вашому віці треба або братися за щось велике, або просто ставити виставу. Я так розумію, ви обрали перше. І ви взялися за таку велику справу і входите в сотий театральний сезон разом з театром імені Франка. Та ще й не просто входите, а взялися за таку грандіозну виставу, як «Коріолан». І вона грандіозна не лише за темою, авторством, а ще, я так розумію, за кількістю акторів, які будуть задіяні, а також за зірковим складом цих акторів. То давайте ми почнемо і розкажемо нашим глядачам саме про майбутню прем'єру «Коріолана». Ну, по-перше, ця п'єса, вона її не дуже часто ставлять, бо вона дуже велика. І там Шекспір написав взагалі якусь модель, ну не всесвіту, але там держави всієї, да? Тобто згори донизу всю вертикаль побудови держави. І тому там дуже багато ліній, тобто там є і дуже комічні епізоди, і дуже трагічні епізоди. Тобто це такий, не знаю, як енциклопедія життя. Ось. А я не знаю, так, як так сталося, як кажуть, там був Шекспір, не було Шекспіра. Я не знаю, хто це, але тексти то є. І вже ну, якась людина чи люди написали, неважливо. Тобто це, коли стільки вже сторіч живе цей текст, і він досі актуальний. Ну, просто пройти повз нього просто неможливо, якщо ти, як ви кажете, берешся за велику справу, то ну, це, ну, може, найскладніша п'єса Шекспіра і є. Вона дуже, не знаю, вона актуальна завжди, здається, бо вона стосується теми і стосується влади, народу, їх відносин і взагалі існування, наприклад, там, чесноту політики, чи це можливо, чи взагалі демократія, ну, чи може людина там, в демократичному устрої наполягати на чомусь принципіальному, бо інша людина має якусь іншу думку. Це дуже, ну, дуже і побудова життя наша складна. Але чому цікаво, наприклад, ця п'єса для мене, тому що якщо писати п'єси про сьогодення, сучасні п'єси брати, вони будуть як це, старіти на очах буквально. Тобто це сьогодні написав про сьогодні, завтра вона вже застаріла. Тому не дуже вигідно це робити. Коли мене питають, чому там не так багато сучасних п'єс, тому що вони і є ну, настільки вдало написані тексти, які існують потім довгий час. Ну, але це спіймати, коли там є і сьогодення, але там є і поза сьогоденням якийсь сенс. Тобто це дуже це складне завдання для драматурга. А Шекспір якось так написав, що наче він про сьогодні, але там ти не можеш сказати, це хто? Цей сенатор, це там Ляшко, чи це хтось є. Тобто це неможливо сказати, і ми про це не говоримо. Тобто це взагалі роздуми про політикум, про співвідношення влади і народу. Тобто актуальність її зараз дуже не часті. Вона дуже велика, але вона не анекдотична, тобто вона не газетна. Вона про це просто ну, роздуми про дуже ну, про велику складність побудови суспільного життя. Ну, тобто, коли багато людей, то багато думок, багато бажань різних. Як це поєднати в чомусь, як знайти один якийсь напрямок. Тобто це, ну... Ви визначаєте її як трагедію, чи більше все ж таки, чи там в рівній мірі там будуть якісь, як ви сказали, комічні моменти? На що налаштовуватися? Чи на роздуми після вистави налаштуватися найкраще? Вона і на роздуми, але це я б навіть сказав, що це трагіфарс. Тобто це навіть не трагікомедія, може навіть трагіфарс. Або ми її так робимо. Може, Шекспір, ну, у нього це трагедія, але ну, Шекспір взагалі ніколи не писав чистих жанрів. У нього, я недавно ставив зі студентами «12 ніч», яка зараз йде на Лівому березі вистава. Це комедія, чистому вигляді комедія. Але якщо там змінити фінал, то вона буде чистою трагедією. Тобто це, у нього взагалі це не можна... Там дуже багато смішного, там дуже багато... Ну, комічного, да, може, навіть і фарсового, і музичного, і драматичного, і трагічного. Тобто, якщо це картинка такого, ну, взагалі, суспільства, то
Ну там же є різне. Є все. Давайте по акторам. Хто головну роль виконує? Можете зараз вже розказати? Ну так, звісно, да. Головну роль виконують два актори. Це Олександр Фоменчук і Дмитро Рибалєвський. Коріолана роль. Їх вони вдвох. Якщо казати про зірковість взагалі складу цієї вистави, то я б сказав, по-перше, про Сумську Наталю Вячеславівну, яка грає мати Коріолана, про Бенюка Богдана Михайловича, який грає. Ну, це не батько Коріолана, це його наставник. Ну, тобто, це такий його найближчий. Ну, він називає себе я його батько, але ну, він не батько. Ще ну, супротивник Коріолана це Богданович Олексій. Ну, тобто там склад такий дуже, дуже потужний. Ну, взагалі тут трупа дуже гарна. Скільки всього? Я так розумію, десь я читала, що більше 70 акторів задіяно у виставі. Ні, там трохи менше, бо ми скоротили дещо персонажів, бо якщо брати по Шекспіру, там 51 персонаж. Угу. А якщо у двох складах, як ми останнім часом робимо, то це буде 100. Ну, тобто, якщо помножити на два. Але ні, там все ж таки ми скоротили десь до 28, ну, до біля 30 персонажів, там так виходить. Ну, а що у двох складах, то ну там не всі у двох складах, там декілька людей в одному. Бо, наприклад, Бєгма, який грає там невідомо що, правда, бо його називають там одним ім'ям, і ми кажемо, знаєш, Сань, давай ми тобі якось по-іншому назвемо, бо ти цю роль, вона його починає розповзатися, бо він грає на інструменті, на роялі, а я дуже люблю живий звук у виставах. І тому Бєгма починає грати якусь просто, ну, він присутній на сцені майже завжди. Там. І його не можна замінити іще кимось, бо він один, він після консерваторії ще людина, окрім театральної освіти, він має ще консерваторську. Тому це. Але ну загалом десь біля 50, здається. Це багато. І одночасно, напевно, будуть сцени, де одночасно буде багато людей на сцені. Ну, так? Тобто... ну там, наприклад, ну, є сцена, де зустрічаються дві армії. Угу. Армія римлян і армія вольських. Ну, зрозуміло, що армією назвати ту кількість людей, яка в нас є, навіть при такому великому трупі, все одно є ще ж костюми, які треба, це дуже коштовно вистава взагалі. Я, власне, хотіла про це запитати, які костюми будуть, це скільки вони шились, де замовлялись, ну щось таке за кулісне, давайте трошечки підемо. Ну є дещо за кулісне, це художником вистави є мій син і мій вже давнішній співавтор Петро Богомазов. Це, здається, 9-та вистава наша вже з ним. Там частина костюмів шиють люди, які шиють для кіно і взагалі для, ну, вони дають історичні реконструкції. Тобто там костюми є історичні, але вони не римські. Тобто ми наблизили до сучасності, там є, наприклад, костюм генерала Франко, там, чи є костюм Черчилля. Тобто у нас такі політичні фігури ми все ж таки використовуємо, хоча вони там так не називаються. Це, але для нас це якийсь такий, як вже, не знаю, як такий, ну, образ політика чи образ там генерала, наприклад, чи якогось там. Так, от ми вже скільки родзинок знайшли, що вистава не вийшла. Тобто те, що буде рояль, те, що буде жива музика у виставі. Ну, фортепіано. Рояль все ж таки не помістився, бо там, де дві армії, там ще й рояль всунути, то це буде... Так, те, що будуть костюми таких визначних історичних осіб. Ну, давайте ще нам щось цікаве таке розкажіть, можливо. Ну, там, наприклад, у нас є... Ну, це ми це назвали, ми ну, жартували вчора, але сказали, що це, мабуть, буде, якщо казати про жанр, то це буде батл оркестрів. Тобто у нас є оркестр ще римських громадян, є оркестр вольських, але там, ну, там такий оркестрик маленький. Але, от, наприклад, у римлян це ну, там, з акордіонами, з трубами, з барабанами. Тобто, ну, тут такий справжній оркестр, який ну, це живе виконання. Скільки зайняв час підготовки цієї вистави? Довго готувались? Репетиції ще досі йдуть? Ну, вони йдуть, так. Ну, а як вони можуть не йти? Взагалі, знаєте, театр це дуже складна штука, бо треба звести. Ще є композитор, який пише оригінальну музику, це Олександр Кохановський, теж мій співавтор такий постійний. А ще я хотів би сказати, що у вистави два режисери. Тобто я режисер-постановник, а другий режисер – це теж мій соратник і колега постійний, і на курсі, і в театрі. Це Андрій Самінін, він актор і режисер.
ми удвох працюємо, бо дуже-дуже, ну, це дуже-дуже великий обсяг взагалі цієї роботи. Я кажу, дуже багато ліній, є дві держави, є правителі, народ, середні ланка, тобто цієї армії є. Ну, тобто це дуже-дуже складна побудова взагалі, така палітра дуже широка, тому там дуже складно це звести до якоїсь мінімалістичної якоїсь конструкції, хоча ми намагаємося робити все ясно, і ну, це складна дуже робота. І театр – це, ну, я кажу завжди, що театр взагалі-то це майже неможлива річ. Ну, бо люди, це ж не кіно, де ти зняв, змонтував, і воно вже є, і буде. А театр – це те, що жива, виникає жива тільки, да, тільки яким, той момент, коли глядач заходить в зал, і щось починається, і щоб всі, такий загал людей, і всі цехи, і звукорежисери, і освітлювачі, і відеоінженери, і монтувальники, і одягальниці, і гримери. Тобто, щоб це взагалі всі ці люди зробили щось одне, ціле чи таке складне. Ну, я не кажу не тільки про цю виставу, взагалі про театр. Да? Це дуже складна штука. І взагалі у театрі працюють люди, які, ну не знаю, вони маніакальні якісь люди. Інші не можуть працювати у театрі, бо він забирає весь час, всю увагу. Тому тут багато іноді, навіть коли кажуть, ну у вас театр сімейний. Я кажу, ну а як бути не сімейному, якщо весь час люди проводять у театрі? Тоді сім'ї будуть розвалюватись, бо ну, хтось живе там, займається своїм, хтось своїм. Тобто це взагалі складна штука така, театр. І тому я дуже вдячний. По-перше, ви кажете про виклик, це, який я прийняв. То, да, це не те, що я обирав щось. Це, ну, це був виклик, на який я міг або відповісти, або не відповідати. І я вам скажу, що взагалі-то я прийняв рішення відповісти на цей виклик. Ну, я думаю, що я завдячуючи одній людині, і я хочу про неї сказати обов'язково, ну, він для мене як кормчий цього театру. Це Михайло Сергій Захарєвич, директор, який тут, я вже не знаю, років 30, більше навіть працює тут. Він знає все про цей театр, знає все про колектив. Він його ну, не пильнує, а наче він його, коли, ну, як це, він опікується. Да? Дуже великий же колектив. І завдяки цій людині він тримається, ну, як це, ну, воно скеровано, да, на загальний розвиток, на загальний рух якийсь. Якщо б не було такого директора і художнього керівника, як Захарєвич, я б навіть сюди і не пішов би. Ну, бо це дуже складно. У мене ж теж одне життя. Ну, можна прийти, покласти здоров'я все тут, лишити за рік, ну, і піти потім звідси лікуватися. Не треба лікуватися. Ні, я кажу, але завдяки тому, що є люди, які тримають цю арку на собі, то я і наважився на такий складний, скажімо, важливий. Вже ж рік минув, так? Був восени, да. Рік, як ви тут, уже якісь підсумки, не знаю, такі малесенькі можна підводити. Я хотіла, власне, запитати, питання витікає з цього, що за рік відбулись прем'єри таких дуже, от чекаємо серйозну прем'єру Коріолана, відбулись такі прем'єри, як «Війна», «Ідіот», «Очищення». Це складні речі для сприйняття, які нерозважального характеру. Взагалі, мені так здалося, що комедій не дуже багато в репертуарі, і нових майже не з'являється. Це така концепція, чи це просто так склалося, що у суспільстві такий настрій, тому ви трошечки на це зважили? Ну, знаєте, це питання цікаве і доречне, але на нього відповіді такої простої не існує, бо є, ну, театр, я казав, да, що є кормчі, є колектив, є ланки, в яких є свої кормчі. Да? Тобто це ж дуже складна піраміда. А є ще режисери, а потім я ще скажу про глядача. Тобто це дуже складна система, така екосистема. Бо режисери ж теж, вони ж теж відчувають настрой. У них є ж і власне моє життя, да, і у кожного режисера є його життя. Окрім бажання, щоб прийшла публіка до залу, і все одно є світосприйняття і відчуття часу у кожного режисера. І ми ж не нав'язуємо тексти нікому. Режисери все одно мають обрати якийсь текст. Ну, ми можемо радитися, але все одно це ж загальне якесь спільне рішення. І тому що не виникає таких чистих комедій,
Ну, хоча «Памела» – це комедія, наприклад. Хоча вона теж трагікомедія. Вона дуже така щемлива, ну, вона, вона сентиментальна, сумна, скажімо. Сентиментальна. Ну, а чистих комедій, я не знаю, а може їх і не існує. Ну, це тоді 95-й квартал чи щось, і, ну, таке. Театр, ну, він не може якось одноплановим бути, мені здається. І знаєте що, ще така штука, що, ну, театр, він як суспільство, він же рухається, ну, як він розвивається поступово, да, покроково, але ми розвиваємося разом з глядачем. Я думаю, що цей настрій, він все одно спільний якийсь. Тобто ніхто ж не нав'язує там спеціальну якусь програму. Ну, такого немає. Та й мені здається, що це не треба такого робити. Ну, життя, воно ж може в будь-який момент кудись піти. Неможливо блокувати ці можливості для себе. Тобто ти почнеш жити так дуже інженерно, ну, але це, я не думаю, що це має стосунок до життя взагалі або до творчості. Ну, то це, ну, до чогось іншого, твердого чогось. Да? Ну, твердість – це в інших випадках потрібна насправді. От щойно відбулася чергова, вже третя прем'єрна вистава молодого режисера Давида Петросяна. Угу. Так, це вже третя буна в цьому році. Ваш колектив омолоджується. Це теж якось концептуально вкладається? Чи це теж настав час, що прийшли молоді люди? Взагалі багато, як часто театр потребує омолодження, якщо так можна назвати це? Ну, він його потребує постійно, бо, ну, коли приходить молодь у театр, вона приходить туди, де, ну, це місце створене тим, ну, тими, хто тут вже є, а перед ним був хтось ще, а після цієї молоді буде хтось ще. Ну, тобто це просто цей плин. Його треба забезпечувати, ну, неможливо про нього не думати, бо, ну, ми підемо, але хтось має бути за нами йти. Тобто це, ну, це просто потрібність така. До того ж, знаєте, драматургії, вони ж все, ну, все одно ж дуже, дуже часто в драматургії в основі лежить якесь, ну, любов, кохання. А і найчастіше все ж таки молоді люди потрібні. Більш схильні до цього. Ні, я думаю, що схильні всі до цього, але драматурги, так вони якось так собі гадають, що треба, щоб було особливо якась молода закохана пара. Ну, тобто, ну, я жартую, але ні, це просто, я кажу, це плинність оця часу, вона, ну, ти маєш, ну, її теж забезпечувати. А мало того, от зараз прийшли молоді, але ж є люди, які досвідчені. І поступово, ну, цей досвід, він теж передається, і чи набувається, потім, і вони вже стають потім якоюсь основою, потім хтось ще прийшов, але ж має хтось цей досвід передавати молоді. Тобто це настільки природній процес, що це, ну, що нічого спеціального в цьому немає зовсім. Про досвід і вистави, які живуть, і коли їх довго немає в репертуарі, то вже глядач їх вимагає. Це про, я про виставу «Тев'є». Поновити її, і хто буде грати головну роль? Вже можете, ну, говорити? Про цю інтригу я не знаю, чи ну, я, тут я... Проскочила інформація. Там. А яка до вас проскочила? Я прочитала у Вергеліса, ага. Вергеліс про це написав, так, власне, так. Що Бенюк буде грати головну роль. Ну, тобто, у всьому винен Вергеліс, правильно? Він офіційно написав, я посилаюся на нього, значить. Тому вирішила запитати її, можливо. Бенюк буде грати. Все-таки Бенюк, так? А коли плануєте вже її? Ну, плануємо або кінець сезону цього, або початок вже сотого сезону. Тобто, це там, це залежить від того, як, бо інколи щось стається незаплановане. Тому, ну, десь так. Цей проміжок або до відпустки, або після відпустки, але це, ну, це близько вже. То сотий ювілейний сезон театральний буде такий грандіозний, да? Ну, да, ну, такий, ну, він же має чимось відрізнятися. Тут навіть, ну, така, дехто каже, навіщо це робити? Я кажу, а, ну, а от, ну, сотий сезон. Ну, уявіть собі, для людини, яка живе точно менше 100 років, ну, а мало хто живе, тільки академік Патон може прожити більше, а всі решта все ж таки менше. Дай Бог йому здоров'я і нам всім теж. Але, тобто, це більше тебе, ну, 100 років театру. І ти відчуваєшся таким маленьким цей момент і хочеться звернутися до чогось, ну, що існує вже на, ну, за межами якогось твоїх, ну, чи таких сьогодення якогось, ну,
Тому ну, це бажання виникло поновити легендарну виставу. Я розумію, що це буде інша вистава. Ну, і так вона і має бути іншою. Хоча вона це поновлення, це не є нова вистава, це поновлення. А інші актори, там же ж хтось залишиться з тих, хто грали, так? Ну, я зовсім все вам не буду розповідати, нехай ця інтрига все ж таки лишається. Ось, але декорації Даніла Лідера будуть, але його учень буде Андрій Дичевський, Олександр Дичевський, він буде як художник цього, ну, як це, оновленої вистави. Але декорації Лідера будуть, да? Тобто і таке інше. Да? Тобто я маю на увазі, що це з великої поваги до цієї вистави, яка була, робиться. Але сторіччя, ну це таке як, ну не знаю, це якась така майже ритуальний жест якийсь. Ну театр має це мати, бо це теж якась своя містика в цьому, в поверненні, в якомусь виникненні знову. Ну тобто, не знаю, реінкарнації. Глядачі чекають цього, я думаю, з вдячністю будуть приходити на ці вистави. Mm. Я ще, знаєте, що хотіла запитати? Про дитячі вистави в репертуарі. У вас же вони є, так? Да. Ну, просто що скоро Новий рік, я думала, щось нове, можливо, з'явиться. Так ми ж Коріолан, це не дуже казка, але до Нового року вийшло, що ми Коріолан робимо, і тому ми казку нову зробити не встигнемо. Ми маємо надію, що може встигнемо вже в сотий сезон зробити якусь нову казку. Бо розумієте, виходить так, що коли так, треба казку робити. І у вас попелюшка є? Є. Ну, гарна ні, у нас я все гарно сказав. У нас казки дуже гарні, їх вони є. Тобто просто ну нову хочеться зробити, просто щоб ну як нову виставу. Бо глядач, ну діти, це дуже чудовий глядач. І я розумію, що там, ну, може, вони там всі казки вже наші передивилися, може, вони теж очікують чогось нового. Тобто для них це з приємністю зробимо нову виставу, але в наступному сезоні цьому просто не встигнемо. Ще хотіла запитати, ти ж прочитала, що їдете з гастролями на схід, так? Театр їде от в Маріуполь. В Маріуполь. Театр дуже багато їздить взагалі, дуже багато. І окремі актори їздять і в АТО, і зараз ОСС. Тобто у нас дуже багато і самостійних поїздок, але бо театр вивезти туди це складніше, це ну, великі гроші, це дуже коштовно. Але все ж таки це міністерство дає гроші, щоб поїхати туди. Ще влітку мали їхати, але там не вийшло, технічно не вийшло. І зараз це ми їдемо в Маріуполь з двома виставами. Якщо б була така можливість, більше б їздили на схід. Але це просто театр це дуже коштовна річ взагалі. А які вистави саме повезете туди? Швейк, це такий вже легендарна теж вистава наша. І Шельменко, да? І Шельменко Денщик. Це ж така легендарна вистава, яка така вже як візитна карточка театру. Ну, тут так. Це я думаю, що це ну, дуже приємні зустрічі з ну, для глядача це дуже буде гарний подарунок в Маріуполі. Так, швидше їм буде навіть цікавіше і цікаво і виставу подивитися, але ще й поспілкуватися з акторами, якщо буде така можливість. Взагалі це такий подарунок буде. Я вам тоді дякую за розмову. Чекаємо Коріолана з нетерпінням. І нехай глядач ніколи, не ніколи, а завжди наповнює ваші зали. І любов глядацька завжди вам допомагає до нових творчих якихось задумок, які постійно здійснюються. Дякую, ми чекаємо на глядача, бо це і є те, для чого ми працюємо. Так що ми дуже любимо свого глядача. По-моєму, ваш театр на дефіцит глядача ніколи не жалівся, це мені так здається. У вас постійно, у вас квитки дуже складно купити, є вистави, на які просто неможливо купити квитки наперед. І з цього приводу не можна не радіти. Так, дякую вам.